Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про конструкцію Nivona 81010307. Це нова конструкція, я розповім про неї, які вона в мене викликала почуття. І головне, я розповім те, що не розповідають інженери і конструктори. От в автомобільній промисловості є таке. Коли інженер створює нову машину, нове авто, у головного інженера завжди роблять інтерв'ю, і він пояснює свої думки, що це таке, як так сталося, що він хотів цим пояснити. У дизайнерів більшою частиною. Дизайнер – це загалом людина, яка створює конструкцію, скажімо так. Чомусь в побутовій техніці так не прийнято, то мені доведеться замість інженерів розповідати вам, що і як. Тож вперед. Зліва в нас 970 Nivona. Звісно, я зроблю тест-огляд цих двох кавомашин, бо питання, яку з них обрати, стоїть постійно в різних людей, і я їх розумію. Тож ми про це поспілкуємося, звісно. По ціні вони, чесно кажучи, трохи різні. 970 нова коштує щось там, давайте так, 55, а 81 третя, хай буде 43-44. Між ними десь 30% різниці. І це так і є насправді, це досить різні моделі. Тобто не варто їх між собою рівняти, просто так сталося, що по ціні вони недалекі і всім цікаво, чи варто переплачувати. Тож, перш за все, чому так сталося, що з'явилася ця модель на заміну старих? Запитання смішне насправді, але цю модель розробили, тому що в класичних мілітах Nivona кавова система, вона отака, скажімо так. Виглядає вона так. На момент свого створення, 15 років тому назад, задумайтесь, 15 років тому назад, все було окей, вона всіх задовольняла. Але з часом виявились трабли. Оце у нас дренажний клапан, він любить на собі збирати каву. І це відноситься до всіх Nivona міліт, скажімо так, абсолютно. Мало того, з часом оцей привід потребує заміни. Тобто, насправді задумано так, в сучасних моделях раз на 3, кому пощастить, раз на 5 років цей весь привід треба викидати, ставити новий разом з дренажником. Давайте 3 роки поставимо. Заварний блок по ситуації. Теж про це поясню. Там заварний блок новий в нашій машинці. І ми поспілкуємося, чим новий, звісно, кращий буде. Так, давайте ближче наш привід подивимося. Всі знають, як він виглядає, що він на собі збирає каву. Тож, як я розумію, завданням інженерів від дирекції компанії було: давайте створимо нову систему, в першу чергу кавову, по готуванню заварюванню кави, щоб позбутися недоліку збирання кави у відсіку дренажного клапана і його швидкий вихід з ладу. Попутно ми зробимо цю систему більш тихою і зробимо заварний блок, який на собі буде збирати менше кави. Давайте дивіться ситуацію. Цей заварний блок на собі збирає каву. Чому? То, що він досить відкритий, це логічно. Коли забагато кави, вона присипається сюди, і при роботі, в принципі, він збирається. Я думаю, зрозуміло, що він не закритого типу, тільки що тут він закритий. Це було завдання номер 1. Попутно завдання було трохи здешевіти конструкцію. В сучасному світі китайці всіх давлять, скажімо так. Вони роблять товари гіршої якості, ніж потребує звичайний споживач. Але це майже ніколи не видно, чесно кажучи. На перший погляд. Тобто, коли людина купує кавомашину в магазині і планує використовувати там 3 роки, я думаю, може там 5, давайте європейський основний ринок візьмемо, то, можливо, китайський продукт проживе. Але китайці ще полюбляють додати матеріали, які не можна використовувати в харчовій промисловості. Чому? В звичайному режимі, допустимо, звичайний пластик не виділяє токсини. Якщо якісь трабли з машини, а таке буває, перегрів в основному, бо все ж кава готується на високій температурі, тоді ви собі можете отримувати часточки того, що вам здоров'я не принесе. Китайці цим не паряться. Цього тут немає. Коротше кажучи, тут була ціль створити нову, більш надійну кавову систему, все прорахувати на комп'ютері і за рахунок цього трохи знизити, можливо, ціну виробництва.
скажу наперед, це їм вдалося. Тож, давайте конструкцію ближче. Дивимося. Отака цікава деталь – це мотор привода. Він собою заміняє, по суті, весь цей блок за винятком дренажника, бо дренажник тут вбудований в заварний блок, до цього ми дійдемо. Коротше, оцей моторчик, він тихіше працює, бо тут йде безщітковий мотор, який крутить заварник. Система цікава, але з того, що я вже бачив в інтернеті, є деякі моменти. Дивіться, цей весь привід достатньо відкритий, і привід мотора йде не просто, скажімо так, два проводи до плати, які йде і постійний струм запускає. Тут йде плата керування. І якщо тече з якогось з'єднання, то воно, давайте дивіться сюди, тече якраз нам на мотор. З гарних плюсів. Про здешевлення, знову ж таки. Оцей весь привід коштує, та в принципі десь так само. Тобто він десь там 70-80 євро з дренажником, дренажник десь там 15. То цей весь привід коштує 60. Без дренажника, звісно. То тут паритет, але тихіше працює і, певне, повинно бути надійніше. А в майбутньому, я думаю, придумають якийсь захист і ця проблема теж зникне. Помпа така сама. Лічильник, турбінка така сама. Так. Давайте кавову систему завершимо і потім підемо ще до цього. Ми переходимо до заварного блочку. Знімається він просто натисканням кнопочки і потягнути на себе. Дивіться, заварний блок має на собі вбудований дренажник. Отут аплодисменти. Що зробили? Це, по суті, дренажник від блоку Юра, який стоїть отут. Але привід в Юра електронний, а тут просто заварний блок, коли крутиться, натискає ручечку, яка збрасує вам тиск. Круто, круто. Безкоштовно, бо на Юрах той моторчик з часом потребує заміни, коштує 50 євро. Звісно, раз в житті. Потім весь блок виглядає таким цільним, потужним, як з одного шматка пластика, по факту він таким не являється. Це всі панельки зібрані докупи, але при тому заварний блок міцний. Головний плюс, не головний, один з плюсів ще. На верхньому поршні зробили кільце. На старому заварнику там манжета. Манжета з часом любить на собі що зробити? От дивіться, отут вона. Зібрати каву і поцарапати нам циліндр. Оце гадалки не ходи, це постійно на всіх машинах майже таке стається з часом. Тут такого не буде. Потім циліндр наш закритий в звичайному положенні. Тобто, коли в машині, допустимо, той самий 970-й, при перевезенні постукати, аби просто зачепити машину, кава насипається в заварника, обсипає його. Тут такого не буде. Потім ця частинка знизу – це вхідний носик води. Він теж покращений, бо тут він постійно любить ламатися. Бачите, він така достатньо простенька конструкція. Тут зроблено потужніше, вони знову ж таки почули людей. З взагалі крутого, незрозумілого для мене. В цьому заварнику є керований керма-клапан. Це значить, що теоретично в деяких проміжках ми можемо керувати тиском в заварній системі. Це класичний 9 бар. На цьому заварнику в якихось проміжках можна цим керувати. Тобто машина сама для себе рішає, який тиск створити в заварнику. Я думаю, оце і ехо того 5 ступенів предзмачування. І програмно це дуже круто, можна творити просто дива. Навіть якщо це невеликий проміжок, як, допустимо, 8-12 бар, це просто космос. Якщо система це дозволяє, скоріш за все, вона це дозволяє, бо я не можу зрозуміти технічно, навіщо там це придумано, і дуже схоже на те. Тобто машина сама керує тиском в заварній камері. Це взагалі крок вперед. Таке я бачив в китайському Dr. Coffee, але там це було програмно. Електронно. Тобто там стоїть моторчик, який керує керма-клапаном, верніше, не керує, знімає покази. Тут цим керує комп'ютер. Це взагалі джекпот. Є таке. Коротше, і виглядає, що цей заварник буде слугувати довго, він, як на мене, не обслуговує. Не варто його чіпати.
Також, як мені здалося, цей заварник створений на основі блока Юра, але Юра мікросерії. Бо діаметр цього поршня і цього кільця десь відповідає тим значенням. То майте це на увазі. Тож, і ціна заварника чи 100 євро, чи щось коло того, вона плюс-мінус десь відповідає ціні заварника старої конструкції. Плюс, що ще покращили, отут оцей язичок, який керує спрацюванням кількості кави. Тобто, якщо у вас достатньо кави в кавомашині, цей язичок натискає на мікрик внутрі привода. З часом цей мікрик потребує заміну, але, чесно кажучи, він досить рідко виходить з ладу. Давайте так, якщо кавомашині 10 років, то вже варто б замінити. До цього це не та деталь, яка перша вийде з ладу. Тут це завдання поклали на вбудованої машини оптичний датчик. Трохи покращення є. Але не кардинально. Кардинально весь заварний блок, керування окрема клапаном – це космос. А це такий приємний додаток. Так, це ми пройшли. Давайте ще подивимося далі по конструкції. Мультиклапан замінили такою наборною конструкцією. Я думаю, тут було ідея більше здешевлення, бо оця рампа клапанів коштує наче 55-60 євро. Нормальний мульт коштує 90. Тут здешевіли трохи, але я не думаю, що за рахунок якоїсь якості. Клапан трьохходовий лишили той самий, бойлер лишили той самий, кавомолку лишили той самий, як на 970. Дайте дивитись. Єдине, дивіться, як. 8 серія це все ж нижче за 9 серію, і тут налаштування трохи задушені. Я собі поставив -3 від заводських налаштувань, і ми будемо тестувати, як ця машина буде готувати на цих значеннях. Бо на заводських значеннях вона не дуже витискає каву, тут досить крупний помол. Майте це на увазі, що якщо ви хочете витиснути максимум з вашого придбання, прийдеться після гарантії розбирати і переставляти регулятор. Що у нас ще? Капучинатор передній, такий як на 8 серії. Тут дива не буде, це дешевше за 970, просто на голову дешевше. Дисплейчик середньої якості можна краще. Він не сенсорний, керування джойстиком. І передній диспенсер теж легко міняється, коштує копійки. Так, давайте, легкі виводи і поясню. 81 серія. Це заміна 8 серії. Я б навіть вважав я б її зробив би 7 серію, заміну 7 серії. Там стоїть нова конструкція всього. На цій моделі це тестується. Ці всі деталі відтестовуються. Вона нижче класом за 9 серію, то 970 краща модель, просто краща. Там, звісно, стара конструкція з дренажниками, який мити треба постійно. Але по всьому 970 то топ-модель, а це, як на мене, це модель середнього сегменту. Щось таке. Чесно кажучи, я ж кажу, на мої відчуття, це більше відповідає 71 серії. Тобто до 8 серії я би ще додав би якихось фіч, чесно кажучи, якщо ми рівняємо з нашим поколінням машин, які є наразі. Що по цій машині? Тут є здешевлення пластикових деталей, здешевлення рами, здешевлення компонентів. Але це все не за рахунок якості, скажімо так. Тобто кінцевий споживач в житті не здогадається, що воно в цій машині трохи дешевше, і воно не гірше. Тобто реально продумана, гарна конструкція, варта уваги, з покращеннями, які давно треба було зробити, які зробили. Ця машина, по всім моїм відчуттям, більш надійна за всі серії. 970 також, вона більш надійна. Більш симпатична, це так точно. Звісно, екран більш бюджетний. Це перший крок компанії, вдалий, продуманий. Це не то, щоб вам продали те, що там тільки придумали і на вас тестують. Ні. Звісно, попадаються там елементи якісь брака, які ремонтують по гарантії наразі. Але це круто. Нівона – це перший, на мене, виробник, який так серйозно змінила конструкцію, щоб допомогти
користувачам. Тобто реально перша ідея була покращити конструкцію, тому що це допомагає людям. І це зробила Nivona. Жоден інший бренд так до своїх користувачів не відноситься. От всі моделі інших брендів, що я бачу, в першу чергу здешевлення, в другу там, я не знаю, надійність, а в третю забота про користувача. Тут в першу чергу забота про користувача, в другу надійність і в третю здешевлення. Отак. Хто краще, ще проведемо тест, хто краще готує. Так, наразі я тут зробив помол на кавомолці, і тепер ці машини у нас в паритеті, скажімо так, по якості. І то буде дуже цікаво. Давайте ми зробимо круто. Поставлю нові журнала в 970. Ото буде нам битва. Тож так, аплодисменти компанії Nivona, крута модель, підтверджую. Дякую, до побачення.